Отдых мало. Дрожжи. Конечно. Спасибо. Хотілося б бачити, щоб це все було в кращих умовах, а не в таких. Алло, дочечка, алло. Привіт. Привіт, куколка. Доця, нас вивезли, доця. Ми... Я знаю, мам, я знаю. Не плач. Ми вже вдома. Сашенька. Привіт. Привіт. Сонечко моє. Як ми скучили за вами. А скільки вам років? 52 було влітку. О, як святкували день народження? Я вам скажу, у мене були шикарні подарунки. Мені подарували пиріжки з шовковицею, подарували 3 хлібини, подарувала, мама принесла букет рояль, а кум приніс пів ящика бубликів, який знайшов у окупантів. Я чекала ЗСУ. Чекали ЗСУ в роботу? На... Ну а як? А де ви там ховалися? А що я буду? У себе в хаті. Здравствуйте, свидания. Кстати, погладили ее еще раз? Погладили. Спасли ее.